Ця картина називається «Протистояння». Це дерево, попри все, що його вітер старається нахилити, в одну сторону воно гнеться в іншу і старається втриматися і встояти. Для когось це звичайне дерево, для нього певний образ. Дерева на картинах Ярослава Станчака оживають, транслюють певні емоції, створюють настрій. Кольори теж підібрані не випадково, розповідає автор. Я працюю в техніці мастахіну, тобто це невеличкий такий шпатель, яким накладається олійна фарба по полотні. Накладається побільше, воно створює певний об'єм, і ми бачимо, як падають тіні, і при різному світлі воно по-різному виглядає, воно трошки починає грати. Ярослав Станчак у Тернопіль приїхав зі Львова. Маючи освіту художника, працює фотокореспондентом. Проте живопису не полишає, адже не уявляє життя без запаху фарби. Процес її висихання, до речі, триває 2 тижні. Художник привіз на виставку 14 робіт із серії «Дерева». Дерево з'являється в його уяві і виростає. Надихнула мене ця історія оповідання Бруно Фереро. Приїжджав цей письменник до нас до Львова. Він розповідав таку гарну історію про дерева, які важко працюють. Вони своїм гіллям отримують небо, щоб вітер не забрав небо від землі. Мені це сподобалася історія, і я захопився цим, почав малювати дерева. Але почав малювати, тобто не саме дерево, як воно є в природі, а малювати його більше з уяви, старатися передати якісь почуття, якийсь певний настрій дерева в той момент. Дерево нас зігріває взимку, і в кінцевому результаті ми так само лягаємо в дерево, в цю коробочку, яку нас покладуть в кінці, якби це сумно не було.